Завдання поточного року – це відновлення довіри і початок великої рибалки на велику рибу. Шановні, хочу ще раз підкреслити. За крадіжку будь-який громадянин України сідає. Для прокурора це наявність прокурорського звання при таких самих діях є лише обтяжуючим моментом. У слідства є незаперечні докази того, що Надія Савченко, народний депутат України, давала вказівки про те, як провести терористичний акт тут, в цьому залі. У травні два роки, як Юрій Луценко став генеральним прокурором України. З 2016-го його робоче місце на вулиці Різницькій у будівлі Генпрокуратури. Та погодьтеся, головна діяльність Юрія Луценка має проходити не тут і навіть не у Києві. Прокуратура – це величезна правоохоронна структура по всій Україні. Тож давайте розбиратися, у чому полягають головні функції генпрокурора і чи змінилося щось на місцях. Прокуратура Волинської, Чернігівської, Дніпропетровської, Миколаївської, Вінницької, Черкаської, Херсонської областей. Ми перелічили лише кілька структур, які підпорядковуються генеральному прокурору. А загалом же по всій Україні діють десятки регіональних місцевих прокуратур, управлінь, відділів. Якраз одна з перших обіцянок Юрія Луценка стосувалася їх. Обіцяв завести нових, незалежних людей. А зелене світло у реформуванні місцевих прокуратур дав сам президент України. Не лише перетурбація на найвищому, а може і в першу чергу зміна бачення і відкриття воїн місцевих прокуратур. Ішов тиждень, другий, місяць-два. З січня 2016-го розпочали обіцяне оновлення кадрів. Офіційно кажучи, конкурсний відбір місцевих прокурорів. Так от, конкурси провели на 627 вакантних посад. Щоб ви зрозуміли, це лише 5% від загальної кількості прокурорів у системі. 5% нових людей, а окремі старі кадри навіть злетіли по кар'єрних сходах. Переатестація, тестування, фільтрація кадрів відбулася на першому рівні. Вона стосувалася тільки нижчої ланки. А ті, що відчували, що вони не можуть пройти тестування і переатестацію, як її називають, оцей комплекс, вони через багато хто через свої зв'язки перейшли в регіональні прокуратури або в генеральну прокуратуру. А тепер конкретно по персонах. Ігор Мустеца, за словами активістів, один з так званих катів Майдану. Після реформ з простого заступника прокурора району у Чернівцях злетів до заступника прокурора Чернівецької області. Андрій Уздемир до змін у прокуратурі ходив на роботу до Солом'янської прокуратури Києва. У 2014 році його звільнили. А після реформування знов плюхнувся у крісло тієї самої Київської прокуратури. Прокурор Андрій Таргоній поновився на посаді після підозри у хабарництві. Нині працює у Березнівському відділі Сарненської місцевої прокуратури у Рівненській області. Було буквально там якісь одиниці заступників, які були обрані за результатами конкурсів не з системи прокуратури, але, наскільки я пам'ятаю, з останніх повідомлень прокуратури ж самої, більшість з них, які були поза системи, звільнилися з органів прокуратури. Тобто на сьогоднішній момент ми можемо чітко констатувати, що жодного оновлення, по суті, системи місцевих прокуратур не відбулося. Експерти кажуть, тож і маємо ситуацію, що місцеві і регіональні прокуратури працюють за старими методами. Прокуратура як не виконувала, так і не виконує багато які свої функції щодо нагляду за законністю. Хоча картинка досить часто виглядає переконливо, чого лише вартий випадок з Дніпра. Коли у 2017-му генеральний прокурор особисто поїхав по обласних місцевих прокуратурах і там дав прочуханки керівнику Бердянської прокуратури у Запорізькій області. Я, чесно кажучи, не бачу вас як прокурор місцевої прокуратури. У вас 1500 гектарів землі засіяно, ви цього не бачите без Києва. У вас ваші працівники лякають селян. Мене не влаштовує така робота. Будь ласка, покиньте приміщення. Після цього у ЗМІ з'явилася купа заголовків на кшталт «Луценко вигнав з наради керівника Бердянської прокуратури». У міжнародній організації Transparency International певні, так відбувається, тому що Юрій Луценко насамперед – політик. Дуже часто політичні, скажімо, позиції, заяви розкачують очікування, в той же час немає кінцевих результатів.
Генпрокуратура повернула українцям гроші, вкрадені організованим злочинним угрупованням часів Януковича. Виконуємо закон. Встановлюємо справедливість. Юрій Луценко. Це кадри соціальної реклами, які вже стали скандальними. Через них у суд викликали генпрокурора Юрія Луценка. Активісти заявили, ці ролики хоч і презентуються як соціальна реклама, такими не є. Швидше містять політичну пропаганду. Очевидно, що цей спосіб подання інформації, він переважно виглядає як політична реклама. Виходячи з досвіду інших країн, то органи прокуратури чи в інших країнах вони називаються органи державного представництва чи публічне обвинувачення таким чином не звітують у суспільстві перед про свої досягнення. Ось і виходить, що одна з головних функцій генпрокурора – не викривати народних обранців і не звітувати перед Верховною Радою за вдало проведені спецоперації НАБУ, САП або ж СБУ. Генпрокурор не має світитися на центральних каналах, кажуть експерти. Головна функція – налагоджувати роботу на місцях, всередині системи, а не лише генпрокуратури у Києві. Не дарма кажуть, порядок у державі – це коли громадяни в обличчя ніколи не бачили і взагалі не знають, хто у їхній країні генеральний прокурор.